на годинниках ми підсумовуємо інформаційний ранок середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Російські окупанти збільшили кількість обстрілів на сході. Попередньої доби 23 випадки відкриття вогню. Одного військового поранено. Бойовики атакували позиції українських армійців поблизу 10 населених пунктів. Накривали з протитанкових ракетних комплексів, озброєння БМП, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Вогнем у відповідь одного окупанта знищено та двох поранено. 315 тисяч українців скористалися своїм правом і тимчасово змінили місце голосування. Про це повідомили у ЦВК. Найбільшу кількість заяв подали жителі Донецької і Луганської областей. Друк уточнених списків громадян уже розпочали. До 31 березня їх передадуть комісіям. Номер та адресу дільниці, до переліку якої внесуть виборця, вказано на сайті Держреєстру. Вибори президента України мають відбутися без зривів та провокацій. Таку заяву напередодні зробив Петро Порошенко на заходах із нагоди 5-ї річниці Нацгвардії. Глава держави наголосив, він як гарант Конституції докладе всіх зусиль, щоб ніхто не зміг втрутитися у голосування громадян, і закликав військових не допустити внутрішнього конфлікту в країні. Ми бачимо ознаки того, що Кремль хоче використати вибори для дестабілізації ситуації в Україні. Йдеться вже не тільки про втручання в вибори для того, щоб забезпечити виграш вигідних для Москви кандидатів. Йдеться для здійснення цілого плану зриву виборів, переведення їх в формат внутрішнього конфлікту. В Європейському парламенті відбулися дебати, присвячені російській окупації Криму. Депутати обговорили порушення Кремлем міжнародного права та безпекову ситуацію на Азові. Більшість парламентарів укотре закликали Москву звільнити українських політв'язнів, засуджували російську агресію, а також запевнили, що й надалі підтримуватимуть Київ у боротьбі з РФ. На Запоріжжі від вибуху гранати постраждали двоє поліцейських. Сталося це в місті Пологи. На номер 102 надійшов виклик, що райцентром вештається чоловік із боєприпасом у руках. Правоохоронці почали пошуки зловмисника, а коли знайшли, той жбурнув у копів гранату. Та попри поранення, контузію і осколкові травми, поліцейські затримали порушника. На Черкащині жителі Степанківської громади погрожують масовими протестами через розбиту дорогу, яка сполучає села цієї громади. Торік трасу частково полатали, і цього року район обіцяв закінчити ремонт. Утім, із необхідних 9 мільйонів гривень чиновники виділили лише 900 тисяч. Ця дорога на Степанки, хоч і місцевого значення, проте рух тут ніби на швидкісній трасі. Щоправда, швидкість поняття умовне. Через величезні ями машини ледве рухаються. А доріг в нас нема ніде. Черкаська область, мабуть, найхуже дорога. З усього краю, один край – це на Кіровоград, на Дніпропетровське направлення. А так нема нікуди. Що Золотоноша, що Кременчук, що Городище, Корсунь, туди ж взагалі хоч плач. Там ще хуже, ніж оце. Долати бездоріжжя не сила навіть спецмашинам. Степанківська пожежна команда контролює 8 довколишніх сіл. На місце рятувальники повинні прибути за 7-8 хвилин, а ледь вправляються за 20. Водій Микола розповідає, від трясіння на ямах в автомобілі навіть люки відкриваються. Тут же встаєш, оп'яджеш став, оп'яджеш вискокиш, закрив люка, оп'яджеш все. Це ж все можна його і погубити, усе. Частково дорогу ремонтували торік. У Степанківській ОТГ порахували, щоб по ній можна було їздити, потрібно близько 9 мільйонів гривень. 10% від суми взяли на себе. Решту попросили виділити район. І там виділили. Виділили 900 тисяч на поточний дрібний, не на поточний середній. Що робитимуть за ці гроші, і мали визначитись представники Черкаського райвідділу транспорту. Начальник навіть не побоявся приїхати сюди на новенькій службовій машині. Та побачивши камеру, інспекцію чиновник закінчив, навіть не розпочавши. Хлопці приїхали, вони співпали. Знімайте з хлопцями, ми поїдемо. Гроші на ремонт доріг кожна область отримує із субвенцій Державного дорожнього фонду. Черкащині виділили 488 мільйонів гривень. У профільному департаменті пояснюють, щоб полагодити всі шляхи, цього замало. Тому розподіляли між районами, як могли. Хочу вам наголосити, що формувався перелік на всі види ремонту згідно пропозицій
районних державних адміністрацій, які погоджувалися з депутатами всіх рівнів. За 900 тисяч гривень на дорозі Степанківської ОТГ шляховики просто залатають ями. Як довго протримується такий ремонт, ані дорожники, ані підрядники сказати не можуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. А у Києві триває будівництво нового пішохідно-велосипедного мосту. Він з'єднає дві визначні туристичні зони – Арку Дружби Народів і Володимирську гірку. Утім, нещодавно громадськість сколихнула новина. ЮНЕСКО проти спорудження і просить його припинити. Чому так, розповість Юлія Касян. За проєктом будівництва мостовий перехід сягатиме 210 метрів та буде зроблений з бетону та скла. Матиме 4 опори та оглядові майданчики з підсвічуванням. Користуватимуться переправою лише велосипедисти та пішоходи. Зводити міст розпочали наприкінці минулого року, а відкрити обіцяли до Дня Києва. На це у бюджеті столиці виділили 260 мільйонів гривень. Та громадські активісти переконані, нагальної потреби у переправі немає. До того ж міст псує естетичну панораму схилів Дніпра. Я проти того, щоб руйнувались пам'ятки. Це перше. І в даному випадку іде, зараз відбувається процес часткового руйнування гірки Володимирської гірки, часткового руйнування пам'ятки Хрещатий парк. Звичайно, дерева можна відновити. А як можна відновити обличчя міста? Панорама буде втрачена. Оці панорами з лівого берега, все те, що ми бачимо, правий берег, вони будуть принципово змінюватися. Бентежить активістів і екологічний аспект будівництва. Тут супер небезпечна територія, тому що в нас ґрунти такі, що вони не тримають. Тут ціла система каскадів, тут геологічні цирки, тут не можна так. Наслідками будівництва занепокоєний ЮНЕСКО, повідомили у Міністерстві культури. Мовляв, міст зовсім неподалік від об'єкту Всесвітньої спадщини – Софії Київської. Минулого тижня міністерство направило лист з рекомендацією припинити зводити переправу. Та в мерії переконують, роботи проходять поза межами буферної зони заповідника. Ми повністю згодні, у нас на сьогоднішній момент повністю погоджені всі документи. Крім цього, ми зробили додатково, ще замовили роботу, оцінку впливу цього об'єкту на об'єкти всесвітньої спадщини. Ніякого впливу немає, ми можемо надати висновки, які зробив ІКМОС. Є оцінка впливу на об'єкт всесвітньої спадщини. З повною відповідальністю можу вам сказати, що на Софію Київську і ансамбль власного споруд Софійського собору цей об'єкт ніякого впливу не має. Чиновники додають, на мосту передбачені системи водовідведення та укріплення схилів. Тож припиняти будівництво у столичній мерії не збираються. А зустріч з представниками ЮНЕСКО планують на квітень. Юлія Касян, Дмитро Курченко, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Відсутність професійної освіти та старе приміщення мистецтву не завада, вважають жителі села Циблі, що на Київщині. Тож взяли і створили свій театр. Вони друкують афіші, створюють декорації і тепер навіть гастролюють з виставами. До Всесвітнього дня театру наш наступний сюжет. Купляю паклю і роблю сама парики. Ось тут беру свої колготки капронові. Надіваю на 3-літрову банку і шию парик. Наталя Мостова усе життя працює медсестрою. Та окрім роботи у шпиталі, жінка освоює інше амплуа. Уже четвертий рік керує театральною студією. Її створила разом з подругою, щоб привернути увагу громадськості до жахливого стану сільського клубу. Капало на сцену і сніг, і дощ, як ми були на репетиції. Потрухи пол, бо не можна було й ходити. Вже багато зроблено з появою нашого театру, але... І ще треба дуже багато коштів, десь 5 мільйонів, щоб зробити тут кришу. Вони хоч і називають себе аматорами, та запевняють, у Циблівському театрі все по-справжньому. Кольорові афіші, професійний грим, яскраві декорації. З костюмами та реквізитом частенько допомагають односельці. І хоч на виставах у залі яблуку ніде впасти, вхід для глядачів завжди вільний. Це все на ентузіазмі. Костюми перші шилися за свої кошти. Далі потім ми робимо благодійні вистави, як скриньку ставимо, хто що кинув, і тоді ми вже витрачаємо ці кошти на ті самі костюми для наступної вистави. Постійний склад театру – 18 акторів. Найменшому – 9, найстаршому – 75. Усе, що їх об'єднало разом – безмежна любов до театрального мистецтва. Наша сільська інтелігенція. Є і вчителі. Медсестри. В минулому головний зоотехнік нашого колгоспу, студенти. В масовці
студенти. Директор будинку культури, наш звукорежисер. Я із 7 років граю. Щоб бути актором, потрібно вивчити слова і гарно їх розказувати виразно. Поміж аматорів є у трупі і справжній актор. До війни на Сході Микола Кривошея 34 роки грав у професійному театрі. Каже, теперішніх колег по сцені оцінює дуже високо. Це хоч і аматори, але вони прекрасні люди. Ірина Петрівна, Анна, мені дуже легко з нею. Боря, це Михайло. Йому треба було в театральний інститут поступати. Він дуже талановитий хлопець. У репертуарі театру 3 вистави за п'єсами українських класиків. Наразі актори працюють над 4-ю та гастролюють сусідніми селами. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини телеканалу Інтер. Кокаїну на 300 мільйонів євро знайшли у дикій пляжній зоні Румунії. Тонну забороненого товару виявили у перекритому вітрильному човні у дельті Дунаю. Пакетики з порошком побачив місцевий житель і повідомив владі. Правоохоронці відкрили справу і вже затримали двох підозрюваних. На думку слідства, наркотики везли морем із Туреччини, а через Румунію їх мали переправити до інших країн. Нова авіапригода з Боїнгом 737 МАКС. Судно цієї моделі екстрено сіло в аеропорту Орландо через проблеми із двигуном. Про несправність пілоти повідомили майже одразу після злету. Пасажирів у цей момент на обловку не було. Екіпажу вдалося успішно повернути борт на летовище. Нагадаю, рейси Боїнгу 737 МАКС заборонили у десятках країн після двох авіатрощ і проблем із програмним забезпеченням. Британські депутати беруться до Брекзиту. Парламент перейняв у Терези Мей контроль над процесом розлучення із ЄС. І вже сьогодні голосуватиме за різні варіанти виходу Лондона із євроспільноти. Чого очікувати, розповість Світлана Чернецька з Лондона. За 329 депутатів, проти 302. Нищівна й безпрецедентна поразка для британського прем'єра. Цим голосуванням парламент перебрав в уряду контроль над Брекзитом. Нарешті депутати зможуть визначитися, яким вони бачать вихід Британії з ЄС. Адже під час укладання з Брекзиту їхньої думки не питали. На кожному кроці процесу виходу з ЄС уряд відмовлявся чути нашу думку, виробляти спільну позицію. Хоч на пошук рішення й мав понад 2 роки, та йому це не вдалося. Тож настав час покласти край цьому безладу. Пора вже парламенту братися за роботу. Поки парламент точно знає, чого не хоче – угоди Терези Мей щодо умов розлучення. Але немає поняття, що саме хоче. Тож вирішення шукатиме навпомацки. Серед них буде опція другого референдуму, а ще скасування виходу з ЄС. Звісно, жодна з цих перспектив не тішить прем'єра. Зізнаюся, я скептично ставлюся до такого процесу орієнтовного голосування. Він становить ризик для Брекзиту, адже Британія тільки частина цього рівняння, і голосування депутатів може привести до такого рішення, яке для ЄС буде неприйнятним. Не можу пообіцяти, що уряд виконає волю депутатів. Урешті-решт, останнє слово таки за урядом. Утім, у такій кризовій ситуації Тереза Мей не зможе проігнорувати думку парламенту. Британці ж нетерпляче чекають закінчення цієї саги. Останні опитування показують, що люди роздратовані і стурбовані Брекзитом. Понад третина британців, а це мільйон дорослих людей, мають дуже сильні негативні емоції, пов'язані з виходом країни з євроспільноти. Більший рівень тривожності в тих, хто голосував за те, щоб держава лишалася в ЄС. Але що стосується почуття безсилля, то воно однакове у тих, хто голосував за, і тих, хто проти. Ця історія мала скінчитися вже в п'ятницю, але вихід Великої Британії з ЄС перенесли щонайменше на 2 тижні. Тепер, коли за справу взявся парламент, процес може затягнутися ще надовше. Адже навряд чи депутатам вдасться відразу дійти компромісу. Утім, є велика ймовірність, що саме у цій будівлі знайдуть вихід із глухого кута, у якому опинився Брекзит. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Унікальний літальний паром відремонтували у французькому місті Рошфор. Це міст, до якого на тросах підвішена платформа. У такий спосіб до Другої світової через річки переправляли вантажі. Нині таких конструкцій в усьому світі збереглося менш ніж десяток.
Цю переправу звели 1900 року. Тоді, тож під час реконструкції намагалися зберегти якнайбільше оригінальних деталей. У Парижі готуються до святкування 30-ліття відомої піраміди Лувра. 400 волонтерів обклеюють її та усе подвір'я музею колежем. За задумом художника Жі Ера, зображення на папері створюватиме ілюзію, ніби піраміда з'являється зі скелі. Інсталяцію цілком буде видно лише із даху Лувра, тож на подвір'ї встановлять екрани із зображенням, щоб якомога більше людей могли побачити оптичну ілюзію. Відкриття відбудеться у п'ятницю. Це просто феєрично, 30-річчя піраміди. Щоправда, художник уже замаскував її, але потім поверне до оригінального вигляду. Це чудова нагода, тут дуже весело. І люди, які прийшли попрацювати, справді стануть частиною події. З вірним другом хоч на край світу. Аргентинський байкер об'їхав усю країну на мотоциклі зі своїм собакою Почо. І на цьому не зупинятиметься. Про дружбу випробувано кілометрами. Дивіться далі. Дардо Кампостріні в минулому політик, а нині палкий шанувальник мотоциклів. Компаньйона для подорожей знайшов собі неочікувано. Ще цуценям пес перейшов до нього у спадок від матері і швидко освоївся на пасажирському сидінні мотоцикла. Я приладнав для Почо сидіння, щоб він міг дивитися на дорогу і капати ротом повітря, як він це любить. Окуляри для того, щоб захистити очі від вітру, бо якщо довго їхати, вітер може нашкодити зору. Байкер каже, свого чотирилапого товариша їздити з ним не примушує. Почо й сам любить швидкість і подорожі. До того ж, байкерові з ним безпечніше. Пес радо відганяє вантажівки, що проїжджають повз. І позує фотографам. Я такого ще ніде не бачила. Це дуже мило. Почо всюди супроводжує свого господаря. Це так круто мати друга, з яким можна об'їздити країну вздовж і впоперек. Дардо і Почо саме дісталися міста Пунта-Аренас у найпівденнішій провінції Чилі. Позаду вся аргентинська Патагонія. Наша подорож дещо затягнулася. Ми думали, що за півтора місяці повернемося додому. Але минуло вже значно більше часу, а ми повертатися ще не хочемо. Далі збираються рушати на північ Чилі. Точного плану не складали. Адже неважливо, скільки кілометрів попереду, якщо поруч – справжній друг. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. В американському штаті Джорджія під час гри у гольф на поле вийшов алігатор. Крокодил нікого не зачіпав, не кваплячись, почалапав через поле і пірнув у ставок. Зафільмував рептилію постійний відвідувач гольф-клубу. Каже, раніше вже зустрічав тут алігаторів, але такого велетенського бачить уперше. На цьому в мене все. Дивіться наш наступний випуск новин о 12-й з Ольгою Торнер. А я дякую вам за цей ранок, бажаю гарного настрою і до зустрічі завтра.